Банда піратів, Острів дракона, текст Жюльєт Перешені-Дені та Олівера Дюпена. Розділ 4. Остерігайся дракона. Мандрівники повільно просувалися кам'яним тунелем. Чим далі вони йшли вперед, тим крутіший був спуск. Друзі змушені були спускатися вниз, сидячи, підібгавши ноги. Несподівано тато Віллі, який спускався останнім, не втримався. Він почав сковзати, штовхаючи усіх, хто був попереду. Усі вони потрапили в маленьку вологу залу. Смолоскипи згасли. Кожен навпомацки шукав хтось капелюх, хтось окуляри, хтось пов'язку. Коли тато Віллі запалив смолоскип, то побачив, що Марі надягла пов'язку Віллі, а Томаса на голові капелюх старого Жака. У Віллі на носі окуляри його батька, а Жак ударив палицею Віллі. «Агов!» – вигукнув хлопець. «За що ви вдарили мене?» Дідусь Жак стояв поруч, спершись на свою палицю. «Хто ви такі?» – запитав він, ніби побачив своїх компаньонів вперше. «Ви злодії? Я в цьому цілком впевнений, і ви хочете поцупити мій скарб». Він замахався палицею, але цього разу на Марії дівчинка спритно ухилилася і витягла дерев'яну шаблю. Жак повернувся і взявся за Томаса, який пригнувся саме вчасно, ухилившись від нападу. Втрутився тато Віллі. Він схопив старого пірата за плечі та спокійно пояснив, що вони допомагають йому знайти скарб. «Еге ж, я пригадав», – відповів легендарний Жак. «Відпусти мене, нахабо! Ми не можемо витрачати жодної секунди, адже дракон може з'явитися будь-якої хвилини». Почувши ці слова, Марі ледь помітно усміхнулася і сказала Віллі: «Ніхто, крім цього божевільного дідугана, не вірить, що дракони існують». Старий пірат наблизився до дірки у кам'яній стіні і витяг звідти невеличку скриньку. «Мій скарб! Я знайшов свій скарб!» – радісно вигукнув він. «Покажете?» – запитала Марі, наближаючись. Але Жак так боявся, щоб у нього не поцупили знайдене, що вдарив дівчинку палицею і, лаючись, попрямував до вузького проходу. «Цей старий скнара починає мене дратувати!» – поскаржилась Марі. «Ходімо за ним», – запропонував капітан Пелікана. «Він може вирушити назад на нашому кораблі, не дочекавшись нас». Віллі з батьком обійнялися окулярами, Марі надягла на Віллі його пов'язку, а потім поправила свою. У Томаса на голові був капелюх старого Жака, а який натомість утік з його красивим трикутним капелюхом. «У цьому капелюсі може бути багато бліх», – прошепотів Томас. «Я не переконана, що вони охоче обміняють два волоски легендарного Жака на руде волосся Томаса Вогняного», – поглузувала Марі. Друзі піднялись вгору кам'яним схилом, пройшли вздовж великого водоспаду і попрямували коридором. Згодом вони опинились на свіжому повітрі. Там зустрілися із старим Жаком, який спантеличено стояв за кілька метрів від виходу. «Що сталося?» – поцікавився Віллі, тримаючись осторонь, щоб знову не отримати удар палицею. Так і не дочекавшись відповіді до дідуся Жака, Віллі помітив удалині те, що налякало пірата.